Органи соціального захисту продовжують працювати в умовах карантину, і з сьогоднішнього дня ми обмежили доступ наших отримувачів послуг на фронт-офіси. Ми приймаємо сьогодні через заяви, через скриньки, через поштове відділення та електронною поштою. Кількість захворівших в департаменті нам за минулий тиждень 7 спеціалістів. Це менше, ніж попередній тиждень було 10 осіб. І продовжують хворіти на сьогодні 31 працівник. Це також менше, ніж було на минулому тижні. На минулому тижні було 39. І серед підопічних наших не збільшилась кількість захворівших, 50 осіб так і залишилося, як на рівні минулого тижня. Що стосується вакцинації, то вакцинованих сьогодні в соціальній сфері 1377 працівників, це 89%, на 2% більше, ніж минулий тиждень. І ми вже починаємо працювати з кожним працівником персонально. Тобто всього не вакцинованих і в департаменті, і в наших комунальних установах залишилося 175 працівників. Із них 110 осіб кажуть, що вони, в них є довідки, вони будуть їх замінювати на довідки встановленого зразка. 20 осіб, ті, які планують вакцинуватися протягом поточного тижня, а 24 особи, які, на жаль, відмовляються від вакцинування по особистим переконанням, тому будемо з ними працювати і роз'яснювати необхідність вакцинації. Враховуючи, що дійсно до наказу МОЗ про обов'язковість щеплення окремих категорій працівників було внесені наші надавачі соціальних послуг, із 9 грудня ми будемо відсторонювати, тому ми вже підготували відповідний наказ директора департаменту, з яким ознайомили всіх і попередили про необхідність або вакцинування, або буде відсторонення без збереження заробітної плати. Що стосується наших підопічних, то продовжуємо працювати по вакцинації із ними. На минулому тижні вакциновано 172 підопічних, і ще це загальна кількість їх становить сьогодні 986 підопічних. Минулий тиждень було 809. І ми передали нашим мобільним бригадам для виїзду за місцем проживання і щеплення ще списки на 222 підопічних, які виявили бажання провести вакцинацію, але це повинно бути виїзд на дом. З департаментом охорони здоров'я в нас це відпрацьовано, і ми з ними домовилися і проводимо цю роботу. Продовжуємо обслуговувати на дому. 4 тисячі на минулому тижні осіб, які обслуговувалися на дому. 2600 осіб, які отримують гаряче харчування, із них 1665 осіб, яким це гаряче харчування, ми приносимо на дом. Що стосується роботи всіх наших колегіальних органів, то продовжують працювати і піклувальні ради, і комісії. На минулому тижні розглянули 141 заяву, піклувальна рада прийняла рішення про надання матеріальної допомоги. Також ми забезпечені засобами індивідуального захисту, і на минулому тижні закупили ще додатково майже 13 тисяч медичних масок на загальну суму 19 тисяч гривень. Всі комунальні установи забезпечені і масками, і рукавичками, і дезінфікуючими засобами. Щодо медичних працівників, то на минулому тижні наказів не було. Загальна кількість медичних працівників, яка отримали допомогу у зв'язку з хворобою, 2825. І, на жаль, 25 сімей отримали допомогу в зв'язку з смертю членів родини. Загальна сума фінансування на нашим медичним працівникам на допомогу вже на сьогодні склала більше 30 мільйонів гривень. Ну, продовжуємо працювати.